Головна тема сьогоднішнього заходу – мир у всьому світі. Нехай мир заповнить наші серця, наш світ, наш Всесвіт. Якщо у звичайній бібліотеці обирають і читають книгу на цікаву тему, то в цій живій бібліотеці можна обрати людину-книгу з цікавим життєвим досвідом. Тож не випадково у ролі книг цього разу виступили представники різних національностей – кримсько-татарського народу, іудейських общин, представники Арменії та інші цікаві особи. Моя родина – Крим. І сьогодні я хочу розказати немножко о Кримі, хочу розказати о кримсько-татарському народі, о мусульманах, о тому, що не всі задумуються, яка ж наша історія, і хотілося б поламати некоторі стереотипи о мусульманах, в частності о мусульманських жінках. Коло своїх читачів цікаві книги розповідали про культури та звичаї свого народу. Допитливі читачі, а це переважно учні кременчуцьких шкіл, протягом 10 хвилин захоплено читали кожен свою книгу, а потім обмінювались ними. Сьогодні я вперше беру участь у такого плану заходу, заході. Мені дуже подобається, я багато дізналася про єврейську культуру, про кримсько-татарську. Ну, захід мені завжди сподобався. Поки що я відвідую тільки одну країну, Арменію, і мені сподобалася їхня культура, їхня мова дуже цікава. Історія вони нам розказували. Це мероприятие дозволяє більше узнати о людях другої національності, і це мероприятие сплотняє всіх. Участь у сьогоднішній живій бібліотеці взяли 85 осіб. Для кожного з них цей захід – унікальна можливість діалогу та розвінчення стереотипів і забобонів стосовно тієї чи іншої національності.